Солдат Командров Олександр Олександрович. Народився 18 лютого 1983 року. Проживав в місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 11 липня 2023 року до військової частини А-2167 на посаду кулеметника 1-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 11 жовтня 2023 року біля населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області в результаті здійснення противником скидання гранатометного пострілу з безпілотного літального апарату по позиції підрозділу.